На завтра синоптики прогнозують хмарну погоду, дощитиме. Вночі температура повітря становитиме 13 градусів тепла, вдень – плюс 23. За курсом Нацбанку долар коштує 26 гривень та 30 копійок. Євро – 31 гривню 48 копійок, а один польський злотий оцінено у 7 гривень та 40 копійок. На готівковому ринку один американський зелений коштує 26 гривень 32 копійки. Євро продають за 31 гривню 64 копійки, а за один польський злотий доведеться викласти із гаманця у середньому 7 гривень 68 копійок.